Так виглядає найбільший гарбуз, за який платять 11 тисяч доларів. Гаррі Міллер з Каліфорнії виростив справжнього огороднього монстра вагою 873 кілограми. Досягнення оцінили першою премією щорічного конкурсу. Гаррі Міллер просто ошаленів від щастя. Його гарбуз ріс 100 днів, в день він важчав на 20 кілограмів. Але фермери в усьому світі мріють виростити ще більшу городину. Найбільший гарбуз у Великобританії 2013 року важить 689 кілограмів. Це менше за американський результат, але ж наступного року вже хтось інший може стати чемпіоном.